Ось ця дорога є частиною міжнародної траси Київ-Харків-Довжанський. Вона проходить через Полтаву. Дорога вся у латках, капітально її не ремонтують. Хоча саму міжнародну трасу в межах області ремонтує служба автомобільних доріг Полтавщини. Ця дорога нерівна і псує колеса автомобіля, каже водій Юрій Дворко. Латками полотана, бугри, підвіска розбивається, а як дощ або сніг, або гололед, машину кидає. Водій Дмитро Бурмака говорить, на дорозі немає розмітки. Автівки починають об'їжджати ями, виїжджають на зустрічну смугу і цим самим створюють аварійну ситуацію на дорозі. Згідно чинного законодавства у нас встановлений скоростний режим 50 км на годину, але тут і важко і 30 км на годину їхати. Ця ділянка не належить обласній службі автомобільних доріг. Про це журналістам Суспільного повідомили у відповіді на інформаційний запит. Підставою для прийняття на баланс автомобільної дороги є постанова Кабінету міністрів України. На сьогодні вона не прийнята, оскільки ініціатор передачі на баланс, а саме міська влада, не завершила сам процес передачі. І вулиці Київське та Харківське шосе знаходяться на балансі управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Полтавської міської ради. Заступник начальника обласної служби автомобільних доріг Анатолій Мягкохліб. Місто теж відмовилося від капітального ремонту дороги. За словами очільника Полтавської міської ради, траса Київ-Харків на балансі обласної служби автодоріг. Ми вже її давно передали, попідписували всі акти прийома передачі. Я думаю, ми всі прекрасно розуміємо, що відремонтувати отаку трасу по проєкту для отаких вантажних автомобілів, які курсують з інших міст, то це буде, можливо, десятки, а то й сотні мільйонів. Рішення про передачу частини траси на баланс обласної служби автомобільних доріг депутати міськради підтримали у листопаді 2016-го, каже юрист Петро Нога. Таке рішення було прийнято, але відсутня постанова Кабінету міністрів, за якою буде відбуватися ця передача. І тому питання не вирішено. Зараз залишається, коли фактично майно воно знаходиться на балансі міської ради, але вона не хоче витрачати кошти, і ще не передано на баланс державної адміністрації. Заступник начальника обласної служби автодоріг Анатолій Мягкохліб повідомив, розроблені варіанти рішень щодо реконструкції вулиць Київське та Харківське шосе. Дата ж ремонту невідома. Ольга Гриненко, Богдан Казирід, Євген Ошкодьоров. Новини на Першому.